Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». На Луганщині не припиняються запеклі бої за Сєвєродонецьк. Окупанти контролюють північно-східні квартали населеного пункту. Промзона та прилеглі райони міста під контролем Збройних сил України. Руйнувань у Сєвєродонецьку дуже багато. Третина кварталів знищена. Гуманітарна ситуація в місті критична. Немає ні води, ні світла, ні газу. У бомбосховищах залишається до 10 тисяч людей. Загарбники потужно обстрілюють з артилерії великого калібру і сусідній Лисичанськ. Вуличні бої точаться в населених пунктах Гірської та Попаснянської громад. Трасу життя Лисичанськ-Бахмут росіяни не контролюють, але постійно намагаються її штурмувати. На Донеччині від російських куль і снарядів напередодні загинули 3 людини, повідомив голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Зокрема, це сталося під час атак на мирні квартали Авдіївки та Новоукраїнки. Загалом же, згідно з даними ОВА, за 3 місяці Великої війни лише на Донеччині росіяни вбили 489 жителів. І ще 1256 людей поранили. Водночас кількість жертв на окупованих територіях уточнити неможливо. Лише в Маріуполі попередньо загинули 20 тисяч жителів. Попри обстріли і вибухи на Луганщині, евакуацію людей не зупиняють. Напередодні з Лисичанська таємними шляхами вдалося вивезти 16 жителів. Цим займалися правоохоронці, серед евакуйованих і троє дітей. Всі жителі доставлені у безпечні місця. Водночас влада Донеччини закликає людей теж не зволікати з евакуацією і виїжджати з населених пунктів, біля яких тривають бої. 104 мільярди доларів збитків на таку суму завдала українській інфраструктурі війна, підрахували у Київській школі економіки. З початку повномасштабного вторгнення пошкоджені або зруйновані майже 45 мільйонів метрів квадратних житла. 656 лікарень, 1177 закладів освіти, 28 автобаз. І це далеко не повний перелік руйнувань. Інформацію збирають у рамках проєкту «Росія заплатить», який Київська школа економіки втілює за підтримки уряду та Офісу президента. Ці дані потрібні для позовів до Росії у міжнародних судах про відшкодування збитків. Статус країни-кандидатки на вступ до ЄС для України, ефективність процесу запровадження санкцій європейською спільнотою, а також грабунок Росією України і, зокрема, викрадення зерна. Такі теми обговорюють цього тижня в Європарламенті та Єврокомісії. Заклики надати нашій державі кандидатський статус лунають дедалі частіше та виразніше. З цим згодні європейські політики, які на власні очі бачили жахливі наслідки російської окупації. Депутат італійського парламенту Андреа Романо, який у складі представників національних парламентів держав-членів ЄС «United for Ukraine» відвідав Бородянку, Бучу, Ірпінь, сказав: «Найкраща оборона для України – це вступ до Європейського Союзу». Висновок Єврокомісії щодо кандидатства України в ЄС буде готовий до 17 червня. Остаточне рішення очікується на саміті ЄС, який відбудеться 23-24 червня. Лідери фракції Європарламенту виступили зі спільною заявою, закликали саміт надати Україні статус кандидата. Те ж саме рекомендував і Європарламент. Відповідну резолюцію ухвалили на пленарному засіданні у Страсбурзі. За неї проголосували 438 депутатів. Проти висловилися 65, ще 94 утрималися. У документі зазначено, що надання кандидатства стане чітким політичним сигналом солідарності з народом України. Згадуються також європейські прагнення Молдови та Грузії, однак чіткої рекомендації надати їм статус кандидата немає. Тим часом для України Європарламент у резолюції рекомендує ще й без зволікань надати зброю у відповідності до потреб, висловлених українською владою, зокрема використовуючи європейський інструмент підтримки миру та координаційний центр, а також за двосторонніми угодами між державами ЄС і Україною. Євросоюз вже використовував згаданий інструмент, щоб надати нашій країні 2 мільярди євро на закупівлю зброї. Ми рекомендуємо надати Україні зброю і все обладнання відповідно до потреб, що були висловлені українською владою, та надати країні статус країни-кандидата як чіткий політичний сигнал солідарності з мужнім народом України. Ухвалив Європарламент і резолюцію із закликом
викликом до Європейської ради скасувати право вето під час ухвалення рішень щодо санкцій. Пропонують відмовитися від принципу одностайності під час голосувань щодо санкцій і в надзвичайних ситуаціях. Натомість пропонують принцип кваліфікованої більшості голосів. Це має підвищити дієздатність ЄС, кажуть автори ініціативи, і нагадують про нещодавні кризи в ухваленні рішень. Конкретних прикладів не наводять. Та нагадаю, найбільше правом вето останнім часом зловживає Угорщина. Зокрема, під час ухвалення 6-го пакету санкцій проти Росії спробами блокувати нафтове ембарго домоглася вигідних для себе умов, а також добилася, щоб із санкційного списку викреслили патріарха Кирила. Також Євросоюз закликає країни світу не купувати вкраденого росіянами українського зерна, щоб не ставати співучасниками злочинів Росії. Позицію ЄС висловив речник Єврокомісії Петер Стано. Він закликав ретельно з'ясовувати походження зерна, перш ніж його закуповувати. Євросоюз просить усіх партнерів не купувати нічого, що награбовано росіянами в Україні. Зокрема, закликаємо з'ясовувати походження зерна. Ми знаємо, що Москва намагається експортувати награбоване в Україні збіжжя в інші країни. І ми всіма доступними нам засобами намагаємося цьому запобігти. Стано повідомив, зовнішньополітичне відомство ЄС має інформацію, що Росія намагалася продати партію краденого збіжжя Єгипту, але той відмовився. На початок червня Росія вже вкрала на окупованих нею територіях України не менше, ніж 500 000 тонн пшениці на суму 100 мільйонів доларів. Експорт зерна Україною окупанти перекрили, заблокувавши наші порти. Євросоюз нині працює над створенням сухопутних маршрутів для прискорення вивезення зерна з України через Польщу, Словаччину та Румунію. Оксана Лотоцька, «Факти», ICTV, «Єдині новини». Українському війську конче потрібна амуніція, розповіла заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, у травні запит на бронежилети порівняно з квітнем зріс на 82%. Є гостра потреба і в шоломах та літніх черевиках. Ганна Маляр додала, що Міноборони швидко реагує на запити і, попри зростання потреб, намагається раціонально використовувати гроші платників податків. Комунальники Миколаєва відтепер захищені. Місто отримало з Франції першу партію – 30 бронежилетів. Попри воєнний стан, комунальні служби прибирають вулиці та сквери, лагодять інженерні мережі та дороги, усувають аварійні ситуації, зокрема після обстрілів. Спочатку повномасштабної війни загинули 108 жителів Миколаєва. Точно відомо про одну жінку-двірника. Організація «Жилет Україна» раніше забезпечила бронежилетами водіїв комунальних автобусів Миколаєва. Також Миколаїв отримав 5 нових водовозок від Червоного Хреста. Ними доправлятимуть питну воду по всіх районах міста. На базі автомобіля ще встановлені 14-кіловатні генератори, тобто фактично така екстрена машина, яка у випадку відсутності електроенергії та води буде забезпечувати і тим, і іншим населення. Техніка нова і буде слугувати нашому місту. Влада не може поки вирішити проблему питної води, у кранах лише технічна, і в місті заговорили про загрозу холери. Однак міський голова це спростував, каже, забезпечити питною водою з кранів складно. Місто звернулося до данських експертів. На жаль, системи очистки не таких великих об'ємів, тобто нам потрібно ж очищувати десь біля 80-100 тисяч кубічних метрів на добу, а установки вони взагалі на 80-100 кубічних метрів на добу. Зупинити «Північний потік-1» вимагає від Німеччини Україна. «Нафтогаз» та оператор ГТС України звернулися до німецького уряду і пропонують для транзиту у Європу використовувати українську газотранспортну систему. Ольга Читайло, більше. Ці кадри ми знімали у середині лютого ще до повномасштабного вторгнення. Околиці Лубміна, маленького містечка на узбережжі Балтики у Німеччині. Мер Аксель Фогт веде нас у місцевий порт. Тут добре можна роздивитися об'єкти, які зробили Лубмін відомими на увесь світ. За робочим понтоном – Північний потік-1. По ліву сторону – Північний потік-2. Коли ми спілкувалися, то ще не знали, що за кілька днів сертифікацію другого трубопроводу припинять. Nord Stream 2, переконують західні партнери, помер, але його старший брат «Потік-1» працює і забезпечує стабільні доходи Росії. Україна просить зупинити і його. Ми звернулися до німецького уряду, зокрема до німецького енергорегулятора, який називається БНЕЦА, для того, щоб вони переглянули свої попередні рішення.
2019 році для Північного потоку-1 був зроблений виняток. Йдеться про газову директиву ЄС. Головна її вимога – компанія-оператор має бути незалежною від компанії-виробника. А 50% потужностей труби резервують для альтернативних постачальників. Це мало б покласти кінець монополії на європейському ринку природного газу. Але для «Газпромівського» ОПП-1 зробили виняток. Німецький уряд виходив з того, що цей газогін може покращити конкуренцію, покращити енергетичну безпеку Європи і так далі. Але наразі ми розуміємо і бачимо, що таких підстав вважати, що «Північний потік-1» якось допомагає енергетичній безпеці Європи, немає. Навпаки, та ми бачимо, що Росія створила енергетичну кризу, Росія не постачає газ. Відповіді від німецького регулятора поки немає, воно й не дивно, вважає експертка Франциска Хольц. Просто для Німеччини важливий потік один для поставок газу. Це важке питання для німецького уряду. Ми не маємо так багато альтернатив російському газу. Німеччина і справді залежна від російського газу. Понад 50% поставок звідти. З допомогою цього виду палива тут виробляють 10% електроенергії. Німеччини вони ж прийняли рішення відмовитись від атомної енергетики, і вони планували і збудували дуже багато генеруючих потужностей на газ. Лубмінь яскравий цьому приклад. Місцевий порт насправді колишній канал скидання води Грайсвальдської атомної станції, яку закрили у 90-му. Станції немає, а російські газогони є. Водночас і в Нафтогазі, і в ГТС України вважають, що зупинка Північного потоку-1 загрози для європейців не несе. Газ можна транспортувати українською ГТС. Наша газотранспортна система, вона в рази перевищує потужності, які Росія доставляє до Європейського Союзу. Ми спроможні забезпечити ці обсяги, безпеку постачань. Для України, кажуть наші співрозмовники, це ще й питання безпеки. Так сподіваються зберегти ГТС від знищення ворогом. Крім того, Німеччині у будь-якому випадку доведеться швидко переорієнтуватися, бо Москва шантажує повною зупинкою транзиту газу. Поставки вже припинили у Польщу та країни Балтії через те, що там відмовилися сплачувати за паливо у рублях. Правда, ці країни були готові і будували LNG-термінали. Тим часом, якщо Україна не отримає від німецького регулятора відповіді, подаватиме до суду. Ольга Читайло, Факти ICTV, єдині новини. Влада Слов'янська постійно закликає жителів виїхати у безпечніші регіони. Однак чимало людей не хочуть залишати рідне місто. Бізнес і далі працює. З родиною, яка налагодила виробництво випічки в умовах війни, поспілкувалися наші колеги з Радіо Свободи. Російські війська наступають на Слов'янськ, Сусанні своє робити. Люди з нетерпінням чекають на запашну, смачну випічку. Це слойка. Тесто готуємо ми самі. Это не полуфабрикат, мы сами тесто делаем, раскатываем, ну и лепим. Это слойка сосиска с кетчупом и сосиска с моцареллой, сырным соусом. Роботи у Сусанни та її колег не почати край. Окрім городян, випічку вподобали і військові. Для них, каже жінка, готує із задоволенням. І зі Слов'янська виїжджати не планує. Дай Бог, щоб була победа, я впевнена, що вона буде. Поддерживаем всем, что можем. Если мы все будем уезжать, кто будет хлеб выпекать, кто будет готовить для военных, кто будет это делать? Кто-то должен остаться. У Слов'янську лишається і Соня, донька Сусанни. Вона працювала фахівцем з кредитів. Зараз змінила кваліфікацію. Каже, що боїться вибухів, як і всі. В таких случаях мені дуже страшно, скажу чесно. Це всім страшно, ми люди і якісь емоції у нас все одно є. Але я продовжую вірити, що наше військо виграє цю війну, тому там за прилавком спрячусь, там щось прилетить. Потом вийшло і далі продовжую працювати. В такій ситуації треба не втрачати віру. Воду сюди підвозять, користуються одноразовим посудом. Навіть відсутність газу не заважає, розповідає директор Сергій. Ми отримуємо скидки, помимо государства, ми отримуємо скидки від наших орендодателей, скажімо так, які дають нам відстрочки платежей, які уменьшають нам оренду, за що велике спасибо, так скажемо, за розуміння ситуації. Ну і государство також там сократило налоги временно, за що теж велике спасибо. Співробітники кажуть, поки що не бачать причин кидати справу і їхати, але допускають це за однієї умови. Основная причина – это смена власти.
в случае, если здесь что-то поменяется, мы развернемся, уедем, мы готовим план эвакуации. То есть он у нас в целом, он у нас был с первого дня для того, чтобы весь наш персонал собрать и покинуть территорию города. Но это может произойти только в том случае, если здесь поменяется власть. То есть при оккупационной власти нет? Нет, при оккупационной власти мы деятельность не планируем здесь вести. Вы каждое утро, когда вы просыпаетесь, на что вы надеетесь? Надеюсь, что это будет мир. Каждое утро я просыпаюсь и думаю, вот сейчас зайду в новости, почитаю, узнаю, что мы победили, и все будет хорошо, и все вернутся. Потому что все выехали как-то одиноко тут в городе. Пустота. Та цю пустку заповнюють відвідувачі і аромат випічки.